Ці літографії Марка Шагала були створені у французькому ательє Фернана Мурло з 1965 по 1970 роки, розповіла директорка Запорізького художнього салону Олена Заставна. Роботи дуже дивні, такі, ну дійсно, авангардичні. І так відразу я не зрозуміла, про що йдеться у кожній з них. Наприклад, тут блакитна риба, мені сподобалась робота. Для мене тут багато цікавих образів, наприклад, і жінка, і риба, і щось схоже на якусь дику тварину. І для мене це наче якісь різні архетипи, дуже протилежні і яскраві. Дар'я – психотерапевтка. Каже, працюючи з клієнтами, використовує твори мистецтва. І ми можемо використовувати ці образи, навіть тої ж самої риби, щоб відображати почуття людини, її ставлення до світу або переживання якісь специфічні. Як розповіла Суспільному директорка художнього салону Олена Заставна, літографії створюють спочатку на вапняку та за допомогою літографічного пресу відтискають на папері. За її словами, перший відтиск – найдорожчий, останній – навпаки. На ідеально відшліфованому камінні, а з допомогою літографічної туші або літографічного жирного олівця створюється робота, а порожні ділянки протравлюються кислотою і потім вже наноситься фарба і відтискується. А таким чином можна створити певний тираж або серію робіт. За словами Олени Заставної, літографії з приватної колекції. Експозиція «Фантастична реальність» Марка Шагала діятиме в художньому салоні до 9 січня. Вхід вільний із дотриманням протиепідемічних заходів. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.